Софія, просим, давай! Я перед тим, як почати співати, хотіла б сказати, що у мене теж є домашні улюбленці – це кішка і собака. І коли я співаю йодель, то собака дуже дивно реагує, вона починає мені підспівувати. І тому, якщо ваші улюбленці теж почнуть підспівувати, то ви не лякайтесь. Супер! Софія Шкіченко! Гучніше оплески! Дякую!